Коли співають діти, серце переповнюється радістю, щастям, ніжністю і любов'ю. У народному художньому колективі хорової студії «Струмочок» займається понад 200 дітей різного віку. Під керівництвом мудрих і талановитих педагогів навчаються хоровому співу і дарують свою майстерність глядачам. Меня зовут Настя, фамилия Залузская, мне 13 лет. Скільки ти вже ходиш в «Струмочок», скільки про нього дізналася? Я ходжу в «Струмочок» вже 2 роки, а дізналася, ну, мені друзі порекомендували. Чим особливий колектив? Він особливий тим, що ми завжди можемо завжди виступати. Там. Мені подобається виступати, так? Да. А що для тебе є після? Після для мене це життя. Мене звати Бондарчук Валерія, мені 13 років. На хор почала ходити ще 7 років, вже 7 років ходжу на хор. Про «Струмочок» дізналася в школі, коли було прослуховування. Мені дуже тут подобається. Мені тут дуже подобається ходити на цей хор, адже тут гарні друзі, ми гарно виступаємо, добрі вчителя. Дуже подобається. Пісня для мене – це естетичне задоволення, життя. Добрий день, я Котенко Софія, мені 13 років. У «Струмочок» я хожу вже з 2008 року. Що я можу сказати про цей хор? Я дуже його люблю, тому що цей колектив справді дарує мені радість життю. Учителя настільки наділяють мене знаннями, що я дійсно задоволена цим. Що я можу сказати про пісню, яку я виконую? Так, справді, я співаю її душею, і я стараюся просто передати свої емоції людям і показати їм, що таке пісня. Добрий день, мене звати Фущук Олена, мені 11 років, на «Струмочок» я вже ходжу 4-й рік. Мені подобається тут, бо я можу спілкуватися з друзями, співати, і мені це дуже подобається. Я вважаю, що пісня для кожної людини – це життя, радість. І мені дуже приємно, що ми можемо передавати цю радість іншим людям. Доброго дня, мене звати Кухарець Лілія, мені 13 років. Я навчаюся в хорі «Струмочок» вже 5 років. В зв'язку з 30-літтям цієї чудової студії я хочу побажати «Струмочку» ще довгих років і нових учнів. Я надіюсь, що через 70 років нові покоління відсвяткують 100-річчя цієї чудової студії. Мені подобається ходити у «Струмочок», тому що тут я відчуваю себе співачкою. І я можу додати свій внесок у культуру нашої країни. Цьогоріч народний художній колектив хорової студії «Струмочок» відсвяткував свій 30-річний ювілей. Зібравши у родинне тепле коло своїх шанувальників, випускників, учасників хорів та їх батьків. Пока. Жаль, жаль, жаль. Не похож на тебя.
років. Я займаюся на хорі струмочку вже 3 роки. Я хочу побажати струмочку гарних учнів, нових пісень. Що тобі подобається в струмочку? Мені подобається ходити на цей хор, бо на цьому хорі я розкрила свій талант. Я можу співати. Мене звати Настя Деркач. Я люблю ходити до струмочок. Хожу в нього вже 3-й рік, мені 9 років. І саме сьогодні сповниться струмочку 30 років, і я дуже цьому рада. Хочу йому побажати гарних пісень, нових досягнень та всього самого найкращого. Тебе мама і тато струмочку не співали? Ні, не співали мене мама і тато струмочок, але моя мама теж дуже гарно співає. І на свята ми співаємо гарні пісні. Хор «Струмочок» бере свій початок з вокального ансамблю, який був створений у 1981 році подружжям Бендерських. З роками колектив набув популярності та завоював любов серед дітей та дорослих. Ну, приїхала з землі обітованої, з Ізраїля. Я вже там живу 15 років. І з чувствами глубокого восторга і благодарності. Чому? Тому що струмочок не иссяк, потому что струмочек звенит, потому что струмочком руководят мои ученицы. И поэтому только, знаете, только чувство радости, восторга, благодарности, что еще можно, и счастья великого. Ну, вы же как раз именно помните, как это все начиналось, да? Не только помню. Я руководила коллективом 16 лет. Так что я не только помню, я на себе тянула... Огромные тяготы были на моих плечах. Ну, это и счастье большое. Это и счастье большое, да. Я сейчас вижу своих детей, которые были раньше маленькими мальчиками, а теперь это уже взрослые дяди. Уже привели своих детей, так что я уже бабушка многократная. Я многодетная мама, счастливая мама. Так что других эмоций нет. И я вам хочу сказать, что хор – это не только учить детей пению, это научить детей коллективизму, быть семейными, быть едиными. И очень важно мне было научить детей быть ответственными. И, конечно же, когда мои дети рыдали и убегали от родителей, убегали со школы и бежали ко мне на занятия, для меня счастья большего не было. И у меня со школы были проблемы. Почему? Потому что в школе многие мальчики у меня были двоечниками, а у меня они были прекрасными, активными детьми, на которых я могла положиться. И, конечно же, я хочу вспомнить одного из таких ребят, Юру Шемита. Он сейчас живет в Голландии. Я, конечно, переписываюсь с ним. Была большая проблема у меня с этим мальчиком, поскольку в школе он получал двойки, и надо было ехать в Москву. И его в школе не отпускали. Но я не могла ребенка оставить, потому что у меня он был лидер, потому что у меня он брал в руки отвертку, молоток. Мы монтировали станки. Нам когда-то филармония передала старые станки, и мы их ремонтировали и выставляли на сцену для того, чтобы репетировать. И, конечно, ребенка, который был активистом, хорошо занимался, я не могла оставить и не взять с собой Москву на конкурс. Вот такой был случай. Окрім Валентини Бендерської, на ювілейний концерт колективу з усіх куточків світу завітали і випускники «Струмочка». Адже роки, проведені у хорі, залишили яскравий слід у їх житті. Це завжди свято і гарний настрій. А для учасників хору це ще й можливість відчути себе справжніми артистами, зазначила художній керівник хорової студії «Струмочок» Олена Ващишина. У
нас сегодня большой праздник, юбилей нашей студии. Нашему коллективу исполняется 30 лет. Целая эпоха прошла с этого времени. К нам сегодня приехали выпускники со всех уголков нашей планеты. Кто-то будет в зале, кто-то будет мысленно с нами. Но я знаю, что в каждом из них есть частичка души и любви наших педагогов. Всегда в Струмочке работал необычный коллектив педагогов. Наверное, наше дело и наша работа не подразумевает случайных людей. Это люди всегда талантливые, профессиональные музыканты, которые любят детей и отдают свою любовь детям. Привет! Привет! До свидания!
Мене звати Настя Якимчук, мені 7 років. Стромочок – дуже хороший колектив. У нас багато пісень, всяких ігрушечок. Нам дають переміни по 10 минут, по 5. І у нас дуже хороша учительниця Єлена Михайловна і Сергій Олександрович, який грає на фортепіано. Здравствуйте, меня зовут Аня. Аня Кипенко. Мне 8 лет. Я хожу в струмочек год. Мені подобається струмочок тим, що там багато пісень. Моя улюблена пісня про маму. Коли я виросту, я дуже хочу стати вчителем. Мене звати Лера. Я хожу в струмочок. Мені дуже подобається струмочок. Там дуже хороші діти. Я вмію співати. І це мені років 7. Мама теж відвідує мої концерти. І це... Я дуже люблю вчительку Єлену Михайлівну. А чому? Яка вона? Вона ласкава і добра. І Сергій Олександрович, він нам дуже хорошо грає на фортепіано. Улюблена пісня яка? Моя улюблена пісня «Ангел-хранитель». У творчому доробку «Струмочка» активна концертна діяльність, участь і перемоги у багатьох фестивалях і конкурсах. Це колектив, зміцнений однією творчою метою і справою, знаний не лише в Україні, але й за її межами. Внимание пасажирам! Скорий поїзд на Медведівщину відправляється ровно в 7:40. Просьба не опаздувати. Чи вам, чи він, бо-бо-бо-бо.